Нафтопродукти представляють єдині знижки на Екзодарил. 15% в аптеках подорожних вам та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек. Знижки представляють єдині знижки на Єврофаст Софткапс. 10% в аптеках подорожних вам та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек. Він – людина-феномен. Людина, яка народилася в Грузії, є за походженням вірменином, вчилася в Москві, а потім приїхала в Україну і зробила один з найфантастичніших українських фільмів – «Тіні забути предків» 64-го року. Сергій Параджанов – творець поетичного кіно. Його «Тіні забутих предків» – екранізація повісті Михайла Коцюбинського – став одним із найкращих фільмів в історії кіно. Марічко! Це той кейс, коли людина створила фільм про Україну і цим фільмом пробудила багатьох українців. Важлива деталь фільму «Тіні забутих предків» не тільки оцей етнографізм, витонченість, а те, що цей фільм був українською мовою. Тобто він не був знятий російською мовою і потім перекладений, продубльований українською, як дуже часто відбувалося. Параджанов зняв його українською мовою, і навіть російську актрису, чи там, може, і не одну, змусив репліки говорити українською мовою. Бо для нього це була частина тексту, частина твору, і воно мало бути аутентичним. Фільм став неймовірно популярним. 39 міжнародних нагород, 28 призів на кінофестивалях. Ця стрічка принесе Сергію Параджанову успіх. Вона ж стане причиною його ув'язнення і причиною його звільнення. 4 вересня 1965 року в кінотеатрі «Україна» в Києві був показаний фільм Параджанова «Тіні забутих предків». На ньому був і Дзюба, і Чорновіл, і Стус. На цьому показі вони маніфестували свою позицію проти репресій, гонінь, проти української інтелігенції. Це був ефект розірваної бомби, коли в цьому кінотеатрі Стус вигукнув: «Хто проти тиранії, встаньте!» І Параджанов встав. Він був дисидентом, публічно висловлювався за свободу людини та слова. Тому після 1965 року в Параджанова почалися проблеми. Зрештою, у 73-му його арештовують за статтею «Гомосексуалізм». В суді, до речі, крім одної людини, ніхто не дав проти нього публічних показів, тільки член КПРС Воробйов, який розказував, що начебто Параджанов щодо нього вчинив насильство, примусив його до близьких стосунків і так далі. В обвинувальному вироку були й інші статті, зокрема за спекуляцію та за український націоналізм. Та що такого зробив вірменин, народжений у Грузії, щоб його назвали українським націоналістом? Радянський Союз вважав, що має бути совєтський чоловік. Всі остальні, там, типу, українці, росіяни, буряти і так далі, ну, це, типу, пережитки минулого. Суспільство має бути класовим, а не національним. Відповідно, якщо людина надмірно, на суб'єктивну думку радянської влади, показувала свою національну приналежність, наприклад, системно і постійно говорила українською мовою, вдягалася в український одяг, наполягала на те, що існують такі українські традиції, їх треба поважати, закликала до відродження української самобутності, глибоко цікавилася українською історією і так далі, то така людина з високою ймовірністю отримувала підозру в українському буржуазному націоналізмі. Сергій Параджанов провів у в'язниці 3,5 роки, а звільнили його лише після звернень впливових тогочасних режисерів Жана-Люка Годара, Федоріка Феліні, Мікеланджело Антоніоні. Сергія Параджанова звільнили, але не реабілітували. В послужному списку він був кримінальним правопорушником, бо стаття за гомосексуалізм – це був кримінальний злочин. Радянський Союз не визнавав не тільки свободи слова, совісті, так само свободи самовизначення. Кого тобі любити, тобі теж мала розказати партія. До кінця свого життя він помер в 90-му році, він весь час поглядався, тому що він був під ковпаком системи. Реабілітація Параджанова відбулася вже в наш час, в 2023 році. І це предмет моєї гордості особисто і гордості за Український інститут національної пам'яті.
Національна комісія з реабілітації за поданням Українського інституту нацпам'яті проаналізувала архівно-кримінальну справу Сергія Параджанова та прийняла рішення про реабілітацію режисера. І насправді це рішення було не аж таким простим та очевидним, оскільки в 70-ті, коли судили митця, в СРСР вже навчилися створювати видимість законності суду. Радянський режим імітував, що типу, ось є кримінальна стаття закону, був суд, були свідки. Тобто це вже не розстріл за вироком тройки або не ГУАГ, але це типу імітація законності. Тому це те, що ускладнювало процедуру і відповідно викликало реальні дебати. І, власне, до сторіччя від народження Параджанова він був реабілітований. Це насправді не впливає ні на велич постаті Параджанова, ні на оцінку його доброчесності. Це, по суті, справи більше потрібно нам самим, як суспільству, для того, щоб підсвітити, що справедливість вона переможе.